Сонечко, це найкрутіший сайт знайомств у Вегасі. Випадкові зустрічі – ось що ми шукаємо. Людей, які власної ціні бояться, таких як ти. Хто жертва? Чувак з інтернету. Ой, не треба так дивитися, ми молоді, я просто веселюся. Все так безнадійно. Я ні на що не натякала. Мама каже, мені треба знайти дівчину, бо ж хто її глядітиме? Не піде? Як нам з кимось познайомитися? Роби вигляд, що тобі нудно і ти погана дівчинка. Ну, може, я трохи старомодна? Це має бути як грім серед ясного неба. Господи, вибачте, я така незграбна. Я розшукаю його, кавового хлопця. І як саме? Піду у ту саму кав'ярню. Не можу викинути її з голови. Але не знаю ні її номеру, ні ім'я, взагалі нічого. Знаєш, піду до тієї ж кав'ярні. Може, і вона там буде. Що ти казав? Я розшукую хлопця, якого не існує. Дорогеньки, ми всі такі. Це просто хлопець, я знаю. Підемо на вечірку, бо часом у тебе є лише один шанс. Тож місце і час мають значення. Переклад та озвучення дзюськи.com